На території дитячого будинку біля трансформаторної підстанції знайшли мертвого підлітка. Сироту вбило ударом струму. Зараз відкрито кримінальне провадження, поліція з'ясовує усі обставини. Насамперед, чому двері підстанції були відчиненими? За однією з версій, 14-річний хлопець намагався врятувати кошеня. У Перлинці трагедію не коментують. Провадження відкрите за фактом нещасного випадку, але, можливо, буде перекваліфіковано на недбалість електриків. Разом з прокуратурою, можливо, буде навіть змінена правова кваліфікація, якщо будуть ознаки правопорушення, передбачено статтею, що передбачає недбале виконання посадовими особами своїх обов'язків, що привело до трагічних наслідків. З'ясовано, що це приміщення, підстанція, і разом з периметром зони безпеки, це десь приблизно 3 метри по периметру цієї будівлі. Воно належить, як я сказав, і знаходиться на балансі Південної РЕС. І, на жаль, не було ні обмежень туди доступ, не було ніяких передбачено запорів механічних чи замків, ні навісних, ні стаціонарних.